трошки задні зуби, там, щось якщо болить? Можна подивитися, да. Спирайтеся головою, будь ласка. Військовослужбовець Костянтин скаржиться на зубний біль. Лікар проводить огляд і приступає до роботи. Бах, вони абсолютно нормальні, навіть пломб немає на ньому. Але на цих двох передніх є два дефекти, які треба зробити. Плюс тут між зубами у нас є карієс, тут на останньому зубі є карієс. У цій стоматологічній клініці в Ужгороді військовому лікуватимуть зуби абсолютно безкоштовно. У клініці вирішили долучитися до всеукраїнської програми безкоштовного зубопротезування для військових. У нас буде надаватися повний спектр послуг, починаючи від гігієнічного лікування пацієнтів, потім терапевтичне лікування, хірургічне і ортопедичне лікування. Повністю все, що потрібно буде зробити в ротовій порожнині у пацієнта, ми будемо цим займатися. Якщо будуть якісь там особливі послуги потрібні, типу мікроскопне лікування чи щось типу того, то ми так само будемо відправляти до наших знайомих лікарів. Держава буде фінансувати повністю відновлення військових. Тобто вони домовилися з лабораторією, яка буде виготовляти саме зуби в Львівській області, в Львові, наскільки я знаю, вона знаходиться. Ми будемо відправляти їм туди скани, відбитки, і по цим всім сканам і відбиткам будуть робитися вже готові конструкції. Пілотний проект, який дозволить військовим безкоштовно отримати послуги із зубопротезування, запустили на початку року. У проєкті можуть брати участь і приватні клініки. Держава компенсує кошти у розмірі 15 тисяч гривень на протезування одному пацієнту. Костянтин розповідає. За два роки служби стан зубів значно погіршився. Часу на лікування фізично не вистачає. Вкрай потрібна. Просто це громадська проблема насправді. Не завжди є можливість кудись виїхати і, в принципі, звернутися до дентіста. Да? Якщо там є якісь терапевти, да? Скажімо так, терапевти в частинах, то дентістів точно нема. Послуги будуть доступні учасникам бойових дій, людям, які отримали інвалідність через війну, і деяким категоріям військовослужбовців. Військових до нас будуть направляти з реабілітаційних центрів, в яких вони знаходяться тут в місті Ужгород. Тобто це нейрохірургічне відділення, неврологія і реабілітаційний центр в Ужгороді, який знаходиться так само. На програму зубопротезування уряд планує витратити 750 мільйонів гривень. Наразі в Ужгороді це єдина клініка, що взяла участь у проєкті. Долучитися може кожен. Для цього потрібно укласти контракт із Національною службою здоров'я України.